Всім привіт! Нова поставка товарів для дому. Ось така акумуляторна шліфмашинка. Вбудований акумулятор 12 вольт 1300 мА. Максимальна швидкість крутящі 25 тисяч обертів на хвилину. Ось так він виглядає. Включається він позаду. У вас є 7 швидкостей. Також є індикація заряду вашої батареї. Ось так він виглядає. Уся ця частина прорезинена, для того, щоб вам триматися було простіше. Ось акумулятор, він так виглядає. Заряджається він від порту Type-C. Зарядний кабель іде в комплекті. У нас є 4 комплекти. Ціна однієї штучки 900 гривень. Що саме ще входить в комплект? Обов'язкова інструкція. Є на англійській мові. Ось, бачите. Ось такі штучні камені для шліфування, ось різні, також такі головки є, щоб ви могли різні вставляти. Ось такі, ключ для затягування, ось такий теж наборчик є. Ціна одного комплекта 900 гривень, у цьому лоті є 4 штуки. Ціна даного лоту 3600 гривень. За даним лотом ви вже можете звертатись до наших менеджерів на наш сайт або на наші вайбер-канали. Всім дякую, заробляємо разом!